На Закарпатті останніми днями фіксують приріст захворювання на COVID-19. Медики кажуть, про покращення епідеміологічної ситуації у краї поки що говорити зарано. Якщо ми говоримо взагалі про ситуацію по захворюваності на коронавірусну хворобу в Закарпатській області, то не можна сказати, що вона йде на покращення поки що. Ви пам'ятаєте, що на минулому тижні у нас були і за 800 випадків. На сьогодні, на ранок, 736. Ну, але це ми можемо бачити в кінці тижня, чи вона ситуація стабілізується, чи далі буде погіршуватися. Наразі в нашій області є два показники, які впливають на введення червоної зони. Це коефіцієнт виявлення випадків та рівень госпіталізації пацієнтів до лікарень. Він має бути менше 20, він у нас перевищує цю цифру і становить на сьогодні на ранок 20,3, і рівень госпіталізації. Це скільки госпіталізується хворих на 100 тисяч населення. Він має бути по показникам Міністерства охорони здоров'я менше 60. Він у нас на сьогодні на ранок становить 63,1. Тобто ми маємо два показники, які нас можуть затягнути у червону зону. Медик каже, найчастіше до ковідних відділень потрапляють невакциновані пацієнти. І нагадує, що імунізація – це єдине правильне рішення, аби захистити себе. Якщо говорити про зайнятість ліжок у Закарпатській області у лікарнях, які займаються ковідом, то на сьогодні зайнятість ліжок становить 50,4%. Найбільше загружені лікарні – це, звичайно, у місті Ужгороді. В місті Ужгороді із районних лікарень поки що найбільше загружено – це Іршавська районна лікарня. Якщо говорити за обласну клінічну інфекційну лікарню, то у нас на сьогодні загруженість на 69%. В реанімації Закарпатської обласної інфекційної лікарні на ранок 8 лютого перебуває 5 хворих. У відділенні інтенсивної терапії 7. Медики закликають дбати про своє здоров'я, дотримуватися карантинних обмежень та вакцинуватися.